М'ясна фабрика «Прем'єр» прийме на постійну роботу фахівців ковбасного виробництва, різноробочих, продавців, операторів 1С, прибиральниць, вантажників. Безкоштовне харчування. Телефонуйте 067 552 3807. Незабаром відкриття нових магазинів мережі «Віна Міра». На постійну роботу потрібні продавці-консультанти, вантажники-охоронці. Графік роботи – тиждень через тиждень. Телефон 066 326 87 33. ДТС – інтернет Дніпропетровська. Кабелі – 100% оптоволокно. Проекти мереж будь-якої складності для малого та великого бізнесу. Безкоштовні Wi-Fi-зони в місцях розваг та навчання. Компанія ДТС – інтернет нашого міста.